Сьогодні 80-й день, як оголошено припинення вогню. І незважаючи на спроби його зірвати, ми маємо надію, що тиша на сході України буде стабільною та постійною. І я завжди підкреслюю, настання в Україні миру не означає, що ми перестанемо дбати про наше власне військо. Навпаки, сьогодні ми зосереджені на максимальному розвитку української армії. Пане Тарасе, как вы считаете, видит ли сегодня президент Владимир Зеленский реальную картину происходящего на востоке Украины? Вот недавно появился очередной отчет мониторинговой миссии ОБСЕ, которая зафиксировала только 12 октября 15 нарушений режима прекращения огня на востоке Украины. В частности, 14 нарушений тишины зарегистрировали в Донецкой области и еще один в Луганск. На жаль, і Верховне Головнокомандування наше, і Володимир Зеленський фактично виконують роль, мені здається, прес-служби Міністерства оборони Російської Федерації. Вони пробують виправдати, приховати порушення, які йдуть з того боку, тільки для того, щоб перед виборами українцям розказувати, що досягнуто миру, досягнуто спокою і тому подібне. Чи він це вірить, чи він інформований, я не знаю. Мене лякає інше. Мене лякає те, що під оцю ситуацію з так званою тишею ми фактично втрачаємо контроль за лінією розмежування, а так наші військові там лишаються, слава Богу, їх всіх не відвели. Але вони сліпі, вони не можуть піднімати дрони, вони не можуть спостерігати, що там робиться. А друга сторона – це чути по роботі відповідно важкого транспорту, то, що укріплює позиції, готує їх для того, щоб перемир'я буде зірвано, були абсолютно різні можливості у нас і у них. У нас були більш-менш рівні протистояння. Ми могли добре берегтися від їхніх обстрілів і нанести їм дуже жорсткий вогонь у відповідь. Зараз, після цього перемир'я, ми будемо на порядок слабшими за них. Це жахливо. І плюс ще один момент. Говорити про те, він сказав в виступі гарні речі, про те, що ми там за мир, але наші автомати не дають забути, що ми солдати. Був якийсь такий вірш російського поета Смірнова. Але ми відмовилися від основних воєнних закупівель. У нас Укроборонпром, який працював як годинничок всі попередні роки, зараз знову і погруз корупції, і розвалюється, і вже став знову збитковим. Ми відмовилися закупівлі Вільхи, Нептун, інші всі нові наші оборонні замовлення, які були розроблені вже після початку війни, які дуже лякали Росію, їх українська армія більше не закуповує. Що це є? Це є зміцнення нашої обороноздатності? Ні, це не є таке. Якби ми дійсно розраховували, що з того боку чесні люди, і ми знали, що ми домовилися про мир, і мир буде. Але ми ж знаємо, вони хочуть, щоб ми стали слабшими. І почати черговий наступ, тільки вже значно гірше для нас, а ліпше для них позиції. Я вважаю, що ця позиція, яку зараз зайняла Україна, вона дуже небезпечна. Якщо ще у ситуації з Кримом, ставлення влади до ситуації в Криму, ми можемо дискутувати щодо цієї платформи, правильно-неправильно, там хоча б щось робить. Там хоча б є якийсь наступальний момент, треба сказати, виправилися, тому що рік про Крим мовчали, зараз зайнялись. Тут, дай Боже, щоб не спрощити, щоб дійсно так пішов. Але коли ми говоримо про Донбас, закінчую, то на превеликий жаль, ми там втрачаємо будь-яку ініціативність, ми там послаблюємося дуже помітно.